Рідні з фронту чи з окупованих територій не виходять на зв'язок. Що робити, куди звертатися, аби не нашкодити і правильно діяти у такій ситуації? По всій Україні при обласних адміністраціях запрацювали центри з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. На Закарпатті також на базі волонтерського центру на першому поверсі ОВА краю. Доброго дня, можна до вас звернутися? Заходьте, будь ласка. У мене зник син, ми зійшли, я хочу тебе заяву. До армії поліції вже зверталися? Так. Да. Відбрали у вас зразки? Вони там відібрали, дали мені номер телефона, звернутися до... Це Олена Ялоза, переселенка з міста Жовті Води, що на Дніпропетровщині. 2 роки живе в Ужгороді. Жінка втратила зв'язок з сином, прийшла на консультацію до центру. Мій син Дмитро робив магазини АТБ охоронцям. Йому 26 років. 2 роки він служив в армії. 4 числа ми з ним спілкувалися. 7 числа мені прийшло сповіщення, що він зник безвісті. Зразу було дуже нефайно, моторошно. Спочатку я звернулася в воєнкомат. Там мені дали сповіщення. Ну, і всі процедури, які потрібно, поліція. З поліції мені дали номер телефона Власти Степанівни, щоб отримати підтримку. Навіть не знаю, як сказати вам, щоб шукати сина свого. Склянка води, 5 хвилин, аби заспокоїти жінку, і до роботи. На заявочку звернення даємо вам до прикладу. Залучені до центру поліцейські краю інформують про алгоритм та порядок дій у пошуку зниклих безвісти, роз'яснюють, як подати заяву про зникнення близької людини, а також консультують щодо процесу розшуку безвісти зниклих осіб. Основним завданням цього центру, в першу чергу, є налагодження комунікації із рідними безвісти зниклих осіб. Це можуть бути як особи зниклі за особливих обставин, як особи, які потрапили у полон, як цивільні особи. Рідні в таких ситуаціях не завжди розуміють, куди їм бігти, що їм робити, і як звертатися, які документи необхідно мати при цьому. За будь-яких запитань, за будь-яких ситуацій, які в них складаються, все, що входить до компетенції органів Національної поліції, ми надаємо їм всю необхідну інформацію. На громадських засадах з початку повномасштабної війни на Закарпатті очолювала Центр допомоги родинам зниклих безвісти за особливих обставин керівниця громадської організації «Волонтери Закарпаття» Власта Рейпаші. У 2023 році структура припинила функціонування. Проте жінка продовжила працювати на волонтерських засадах з рідними, які надалі зверталися до неї. І зараз долучилася до роботи новоствореного центру. Моя одна з задач є відібрати повну інформацію та надати на інтерактивну мапу осіб зниклих безвісти за особливих обставинах, яка знаходиться у громадській організації групі «Патріот», яка тісно співпрацює із Національною поліцією та Службою безпеки України, яка має на своїй базі 9 пошукових бригад по 9-13 осіб, які розшуковують зниклих безвісти. Це розшукові бригади, які повертають загиблих. На інтерактивній мапі розміщено просування бойових дій, і в який напрямок відбувається для того, щоб повертати загинувших наших героїв. Власта Рейпаші каже, тісно співпрацюють не тільки з поліцейськими та СБУ краю, а й з дотичними структурами на державному рівні. У нас таких задач є співпраця із НІБом, Національним інформаційним бюро, куди люди звертаються, понадають інформацію про зниклих безвісти. Та також ми тісно співпрацюємо із повернутими з полону, це з об'єднаним центром по поводженню з військовополоненими.
для того, що коли повертаються наші воїни з полону, їх тісно опитують і вони надають інформацію щодо осіб, з якими вони перебували в підвальному чи полуподвальному приміщенні. Тісно співпрацюємо із безкоштовною правовою допомогою також з ветеран-хабом Києва, де ми надаємо як юридичну, так і психологічну допомогу родинам зниклих безвісти, надаємо їм контакти, або прямо, якщо потрібна адвокатська допомога, то контактуємо з безкоштовною правовою допомогою для того, щоб люди могли отримати психологічну та юридичну допомогу. Важливо дотримуватися правил і фахівців, котре наголошують не робити дій, які можуть нашкодити рідним, з якими втратили зв'язок. Звертатися тільки у державні органи. Звертаємо на це увагу, щоб прийшовши до нас, нам потрібно сповіщення, витяг про відкриття кримінального провадження, копію паспорта та коду та чітка фотографія особи зниклої безвісти. І також звертаємося до всіх родин, в яких трапилося таке горе, особа зникла з безвісти, не виставляти інформацію в мережі Facebook, не інформувати окупанта, тому що це тільки на користь і ворогу. Також не доєднуватися до мітингів, тому що мітинги, які сьогодні проходять по всій території України, це також на користь ворогу. Максимум зберігати спокій, не виставляти інформацію, тому що така інформація може зашкодити особі, яка потрапила в полон. Тому що є безпосередньо декілька в нас вже прикладів, де особа, перебувавши на окупованій території, могла себе подати як цивільна особа. Запрацював центр з розшуку осіб зниклих безвісті за особливих обставин в Ужгороді 30 травня. За три тижні сюди звернулися понад півсотні громадян, у тому числі й внутрішньо переміщені особи. Їх приблизно третина. Прийом ведеться двічі на тиждень, що вівторка та що четверга з 10 до 12 години. Крім того, функціонує гаряча лінія.